Відьомі дезруйновано майже 80% багатоповерхівок, вщент знищено сотні приватних будинків, і де не залишилося жодної уцілілої лікарні та школи, нині живе понад 20 тисяч людей. Менше половини від довоєнного періоду. Люди повертаються додому і готові зимувати в чужих квартирах, сподіваючись, що колись відбудують їхню. Люди дали на першому етажу, виїхали в Польщу, я живу в їхній квартирі, моя згоріла. 9 чи 10 марта вигоріло все, дали спасибо люди, волонтери, харчі дають, отоплення немає, вікна пленкою закриті, воду, газ, світ зробив за свій рахунок, так і живемо. Квартири ніхто нічого поки не робить. Нема ні перегородок, нема ніде нічого. Я, бачите, ось іззаді мене, це все ми четвертий етаж. 24 апреля 22-го року я тут як згоріло все, мене син забрав там до Жовтіка. Я там в підвалах ще 2 місяці, в общем, в підвалах жили, а потім волонтери вивезли мене в Харків, був у Харкові до октября місяця, а тоді приїхав сюди, в марті місяці вже тут поселився, це ціле літо тут, збираю, у всьому під'їзді дивлюсь, ключі там, мене люди довіряють, так і живемо. А далі хто знає, як зима прийде, тут якось десь будемо щось виживати якось. Окупацію були всю тут, сиділи в підвалі під бомбами. На криші дірка здорова, тече вода у квартиру. Питаються зробити, але щось так і не зробили поки. Ми вже ж таку зиму зимували з цією діркою, це друга зима. Топлю буржуйкою зимою у хаті, отоплення нема, вікон нема. Повставляли клійонку, буржуйку купила і топлю, зиму протопила. Рашистськими ящиками з-під снарядів. В цьому году не знаю, чим буду топити. Дрова нужні, дров в прошлом году не дали в горісполкомі, сказали, не положена у вас квартира. 1-2 рази за місяць, каже жінка, вона отримує продуктову гуманітарку. Ось і цього разу у списках на допомогу. Обласна молодіжна громадська організація «Харківський центр волонтерів» та благодійний фонд «Крок в нове життя» в Ізюмі не вперше. На цей раз вони приїхали разом зі своїми партнерами, представниками Української федерації банків продовольства та міжнародної організації Європейська федерація продовольчих банків, які продовжують підтримувати волонтерський рух в Україні. Із собою привезли 100 продуктових наборів. Спасибо тим усім фондам, які нам допомагають, за те, що привозять сюди хороших нам. Помощь оказывает. Мы приехали с душою. Дуже хочеться помочь людям, які оказались в очень трудной обстановке. Они нас ждали, и мы очень рады, что сьогодні нам удалось это сделать. I have enormous respect. Українці викликають у мене надзвичайну повагу, особливо та гідність, з якою вони зустрічають усі перешкоди в життю зараз. Те, що ми робимо для України та українців, це надзвичайно мала доля того, що роблять Україна і українці для Європи. We stand by your people. We will. Ми стоїмо разом з українцями. Ми будемо допомагати стільки, скільки можливо, і стільки, скільки потрібно. I think my biggest first impression is how strong the Ukrainian people are. Я абсолютно вражений тою стійкістю, яку демонструють українці перед обличчям ворога, перед тим, що їм доводиться переживати кожен день. І мене просто вражає той внутрішній драйвер та внутрішня наснага і мотивація рухатись до перемоги попри все. Під час нашого візиту ми вже відвідали дуже багато селищ та громад, і те, що ми побачили, воно просто змушує, стимулює нас повертатися в свої країни, в свої міста і шукати додаткові ресурси на допомогу Україні та українцям.
Я мав таку можливість зробити багато фотографій тих місць, тих людей, хто пережили все, і тих, кого найбільше ця ситуація торкнулася. І я використаю ці фото і ці історії для того, щоб показати справжнє обличчя України в себе вдома. Зустрічі з людьми і десятки вражаючих історій, почутих за недовгу екскурсію пораненим містом, один із обов'язкових пунктів програми волонтерського вояжу. Гостей традиційно знайомлять з ізюмчанином Андрієм Плешаним. Юрійовича знають практично всі містяни. Він опікується підвалом укриттям під будівлею, де колись був офіс, яким він керував. Довгі місяці російської окупації тут мешкало понад 60 людей. Спали долі, ні ліжок, ні світла тоді не було. Наймолодший на той час мешканці укриття Ніколь було якихось 2 місяці. Андрій Плешан каже, що російські військові регулярно приходили обшукувати тих, хто ховався в підвалах. Коли зачистки були зі мною, знаєте, коли нас або ми кого-то, ну, завжди викликають старшого, хто старший, я виходжу, роздіваєшся по пояс, извините, на вулиці холодно було, ну, смотрели на предмет гематом, ну, і наколки у мене, я без наколок, да. Вот. Всех мужиков потом вызываешь туда, если теробороновцы, ну такое. А потом в ствол, в спину и сюда ведут, веди, показывай, кто у тебя тут. До речі, цей підвал слугував укриттям ізюмчанам і в роки Другої світової війни. Нині він за житло для Андрія та його підопічних, а також за підземний хостел та гуманітарний склад з ліжками, холодильником, буржуйкою. Окремий диван для 12-річної ради, яка зазвичай зустрічає гостей, а потім обов'язково повертається на своє місце. А булочка недавно знову стала мамою. От це вона, мама. Вона переживає. Це вона, мама. Це вона, мама. Це вона, мама. Чути про злочини окупантів не з телеекранів, а на власні очі бачити жахіття, які пережили українці, це зовсім різні речі, кажуть харківські волонтери та їх партнери. До цієї багатоповерхівки, на яку в березні 22-го року росіяни скинули авіабомби і де загинуло 500 людей, нині приходять як до меморіалу. У лісосмузі під Ізюмом місцеві жителі показують гостям стихійне кладовище часів російської окупації. Трохи більше року тому тут знайшли 450 тіл, в основному цивільних. Але попри все, у посіченому кулями та виривами від ракет і бомб місті, життя продовжується. Минулого вересня в Ізюмі народилося 9 малюків. Тому волонтери будуть продовжувати донатити та шукати партнерів в Україні за кордоном і знову приїздити сюди. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Група.